Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Одного разу за Ісусом пішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з-за Йордання. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні, і він відкрив уста і почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні голодні та спрагнені справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Так, бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви є сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше. Хіба викинути її геть, щоб потоптали люди? Ці слова Євангелія від Матея, першої Євангелії у Новому Завіті, ми неначе ще раз переживаємо чудо зіслання Святого Духа, чудо, до якого Ісус закликав учнів 10 днів перед Вознесінням, в 10 днів перед зісланням Святого Духа, в праздник Вознесіння, благословляючи їх і розсилаючи по всьому світі проголошувати Його Слово. Початок сьогоднішньої перекопи, кінець 4-го розділу Євангелія від Матея, показує нам, як до Ісуса звідусіль, не тільки з цієї праведної частини юдеї приходять ті, які в нього увірували, але звідусіль, з різних місць, з різних культур, з різних традицій приходять люди, щоб його слухати. Бачачи цей великий натовп, Ісус промовляє, виходить на гору і як учитель промовляє нагірну проповідь, яку ми сьогодні чуємо в Євангелії. Промовляє її до тих, які увірували в нього, і каже її також до своїх учнів, тобто до всіх присутніх. Словами, якими Ісус описує цих вісім блаженств, якими описує стан людини, описує тих, які до нього приходили, кожен може віднайти себе. Це слово «блаженний» означає відваги, йдіть за мною, будьте щасливі, бо ви є разом зі мною. Тобто ви обрали зі мною. Ви, які є, шукаєте справедливості, ви, які є її спрагнені, ви, які маєте чисте серце, не шукаєте якоїсь користі чи використати когось. Ви, які є убогі духом, бо довіряєте і уповаєте тільки на Бога. Ви, які плачете, які є засмучені, бо тільки в Бозі шукаєте потіхи. Ісус в цих всіх блаженствах говорить про себе, але також говорить про кожного, хто до нього прийшов. Усі ми можемо віднайти себе у якомусь із цих блаженств. І головним словом, яке Ісус звертається до нас на кінці, коли каже, що в цьому світі усі за Його ім'я будемо переслідувані. Тобто немає для християнина життя, якому він би не мав давати свідчення. Тобто його б не коштувала приїзд з Ісусом.
Але навіть тоді Ісус запрошує радіти і веселитися, бо нагорода велика, і тою нагородою є Він сам. Ще інше слово, яке Ісус говорить до своїх учнів, і всі, хто увірує, як ми чули в молитві архієрейській, увірують Його слово, тобто каже до нас, що ми є сіллю для цієї землі. Сіль, тобто, коли її скуштувати, вона дає спрагу. Отже, кожен з нас, зустріч із нами, з тими, хто є учнями Ісуса, має збуджувати спрагу у тих, які зустрічаються і перебувають з нами. Спрагу за Господом, спрагу віднайти Його і шукати Його. Господи Ісусе, допоможи і нам зійти з Тобою на гору і слухати Твоє Слово. Допоможи нам також кожного дня у молитві сходити на нашу духовну гору, щоби там вслуховуватися з радістю в слова, які Ти промовляєш до нас, говорячи блаженні. Навчи нас, Ісусе, радіти у нашій щоденності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.